шановний учні. Мене звати Курич Олена Федорівна. Я вчитель української мови та літератури і запрошую вас на урок з української мови. Для уроку вам потрібна ручка і зошит. Тема нашого сьогоднішнього уроку – зміни в українському правописі. І сьогодні на уроці ми з вами познайомимось з правилами нового українського правопису. З'ясуємо, які зміни правопису виникли без варіантів, і визначимо, які варіанти існують доповненням до чинних норм правопису. Мова – явище надзвичайно давнє. Без мови не було б людини. Основна функція мови буде засобом спілкування, збереження і передачі знань. Сучасна українська мова є однією з найважливіших форм організації свідомості народу. Мова – як живий організм, який знаходиться в постійному русі. В українському правописі, який було затверджено Українською національною комісією з питань правопису, відбулися деякі зміни, яких ми з вами, шановні друзі, маємо дотримуватися. Звернемо увагу на основні новації – написання тих слів, їх змусимо знати, щоб залишитися грамотними. Змін насправді небагато, і їх умовно можна поділити на дві групи. До першої належать слова, які слід писати по-новому, а звичне написання стало неправильним. До другої групи належать слова, до написання яких доведеться, додається нове написання. Без варіантів пишеться проєкт, проєкція, як ін'єкція, траєкторія, об'єкт та інші слова з латинським коренем «jet». Плеєр, конвеєр, фейерверк, прізвище «Сойер», «Хаям», «Фейербах». Зверніть увагу, «Савоя», а не «Савоя» без «йот», «Фоє», а не «Фоє». Також пишеться в слові «священник», як і в письменник, дві літери «Н». Пишуться з однією літерою «К» прізвище «Дікенс», «Текері», «Беккі», «Букінгем», «Брюкнер», «Ламарк». Пишемо разом слова з першим іншомовним компонентом, що означає кількісний, вищий від звичайного, дуже високий або слабкий, швидкий, вияв чого-небудь. Архі, бліц, екстра, макро, максі, міні, мульті, преміум, топ, флеш, ультра. Наприклад, міні-сукня, топ-модель, преміум-клас, флеш-інтерв'ю. Слова з першим іншомовним компонентом – анти, контр, віце, екс, лейб, опер, штабс, унтер. Але за традицією будемо писати контр-адмірал. Будьте уважні із власною назвою, прізвищем. Такі компоненти пишемо з дефісом – анти-дюрінг, екс-Югославія. Якщо раніше слова спів писалися по-різному – і окремо, і разом, і через дефіс, то зараз числівник незмінюваний пів зі значенням «половина» з наступним іменником, загальною та власною назвою у формі родового відмінка однини пишемо окремо. Пів аркуша, пів огірка, пів острова, пів ящика, пів ями, пів Європи. Якщо спів із наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Що? Піваркуш, південь, півзахист, півколо, півкуля, півмісяць, півоберт, півовал, півостров. Допускається правописна варіантність. Можна вживати літеру «г» у словах іншомовного походження. Можна сказати «гете» і «гете», «гулівер» і «гулівер», «вергілій» і «вергілій», «гарсія» і «гарсія», «гегель» і «гегель», «георг» і «георг», «греуар» і «греуар». Варіанти з написання «і», «і», «и». Ми завжди на початку слова писали «і», але деякі слова вже має варіанти з голосним «и» на початку. «Ірій» і «ирій»,
Ірод і Ірод, ми знаємо, що це дуже жорстока людина. І пишемо на початку окремих вигуків, таких як іч, часто іч, який хитрий, наприклад. Дієслова икати, тобто людина, яка дуже часто вимовляє і. І похідний від нього іменник икання. На початку слова вживаємо в деяких загальних і власних назвах, що походять із тюркських та інших мов, відповідно до їх вимог. В цих мовах може бути таке іч, оба, кінченку. Що стосується відмінкових закінчень, то велику увагу привертає те, що іменники жіночого роду на приголосний у родовому відмінку мають паралельні форми. Зверніть увагу. Радості і радости, білорусі і білоруси, любові й любови. Іменники навіть після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь у родовому відмінку однини можуть набувати варіант закінчення «и» – гідності, незалежності, смерти, чести, хоробрости, крови, осени, соли, руси. Поговоримо про творення фемінітивів. За допомогою суфіксів «ка», «іц», «ин», «ес» та інших від іменників чоловічого року утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі. Наприклад, за допомогою суфікса «ка» – автор, можна сказати «авторка», «директор», «директорка». За допомогою суфікса «іц» – верстальник або верстальниця, верстальниця, учень, учениця. Суфікс «ин» – кравець, кравчиня, плавець, плавчиня, майстер, майстриня, філолог, філологиня. Суфікс «ес» – рідко вживаний – деяконеса, патронеса, поетеса. Варіанти з написання «ау» і «ав» – слова, що походять з давньогрецької латинської мови, пукосполучення «ау» звичайно передається через «ав» – автентичний, автобіографічний, автомобіль, автор, авторитет, автохтон, лавра, аврора, мавританія, павло. У запозичення давньогрецької мови, що має стійку традицію передавання пукосполучення «ау» шляхом транслітерації як «ау», допускаються орфографічні варіанти. Пауза і павза, фауна і фавна, аудієнція і авдієнція, лауреат і лавріат, аудиторія і авдиторія. У словах грецького походження можемо вживати як «ф», так і «т» – кафедра і катедра, ефір і етер, міф і міт, борисфен і борестен. Буква сполучення «т» у словах грецького походження передаємо звичайною буквою «т» – антологія, антропологія, аптека, астма, бібліотека, театр, теорія, ортодокс, ортопедія, альматерія, прометей. У словах, у звичайних українській мові з «ф» допускається орфографічна варіантність «т» на зразок. Анафема і анатема, диферамб і дитерамб, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія, агафангел і агатангел, афіни і атени, демосфен і демостен, марфа і марта, фесалія і тесалія та інші. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомились з деякими новими правилами українського правопису. З'ясували, які зміни правопису виникли без варіантів написання і визначили, які варіанти є доповнення до чинних норм правопису. На цьому наш урок закінчено. Я вам бажаю успіху. До нової зустрічі!